Відпочинок у Скадовську яскравий, незабутній, якщо ви відвідаєте острів Джерелгач – місце рукотворної природи. Подорож до нього є цікавою і для дорослих, і для дітей з яхт-клубом «Скадовськ Марина», де зустрічають гостей на березі моря на базі відпочинку «Блек Сі». Звідси розпочинається подорож. Мы смотрели с мужем на booking.com, вот, сейчас рассматриваем вариант, у нас большая компания, есть друзья из Киева, которые приехали, и мы хотим вместе отдохнуть. Ты можешь спокойно взять, поехать и на Джерелгач, и тут на пляже отдохнуть, поэтому реально очень классно, когда есть такой пансионат на берегу моря. Дотримуючись всіх вимог адаптивного карантину, працює яхт-клуб «Скадовськ Марина». Це досить популярний напрямок, тому що довжина пляжної лінії, вона дуже довга, і це подобається людям, що вони можуть відокремлитись і окремо своєю родиною, без сторонніх осіб, насолоджуватись морем. Відтепер квитки на подорож можна придбати і онлайн. Тобто особа може заздалегідь планувати свій відпочинок і безконтактно сплатити, користуючись сервісами LitPay, або безпосередньо в касі, десь за півгодини до відправлення починається продаж квитків. Також є можливість оплатити свій квиток за допомогою терміналу безконтактно. У гості Скадовська з родиною залюбки відвідують острів Джерелгач. Це дуже гарна прогулянка, дуже багато дельфінів по дорозі, діткам дуже подобається. Також на острові можна зустріти і також і дельфінів, і виходять ручні кабанчики. Ті, хто залишається з ночівлею на острові Джерелгач, мають змогу побачити і оленів, і до них виходять єноти. Ну, це дуже-дуже гарна місцевість така в Україні, вона унікальна і зрозуміло, що вона дуже приваблює туристів з усієї України. Оскільки ми ще не вийшли з карантину, то сервіс він обмежений. Є шезлонги, є тіньові навіси, є туалети. Кафе поки що працює тільки на теплоході, там, де можна провести дезінфікацію приміщення і там, де можна відповідати карантинним вимогам нинішнього часу. Теплохід майже завжди супроводжують дельфіни, і гра завжди викликає захоплення і у дорослих, і у дітей. Чудові краєвиди теж милують око. Всі відпочивальники можуть скористатись і можливістю побувати на екскурсії по острову. Для туристів саме на мисі Джерелгач є цікавий сам краєвид. Тобто тут дві затоки. Одна Джерелгачська затока зліва і Каркініська затока справа. Дельфіни, афаліни – найкрупніша особина у нашому Чорному морі. Маяк був створений на початку 20-го століття у 1900 році у Франції на кошти Сергія Балтазаровича Скадовського, це засновник міста Скадовськ. Створений він був у Франції, у 1902 році встановлений на тому місці, де зараз і знаходиться. Будувався він у Франції, і є у нас легенда, що Ейфель, який побудував Ейфелеву вежу, він був причасний до створення маяку. Ніяких документальних свідоцтв немає, але є така імовірність, що його учні, інженери, вони доклали зусиль саме в проєктуванні Джерелгачського маяку. На острові створені всі умови, аби людина якнайменше втручалась в навколишнє середовище, її баки для сміття і вбирання. Користувачі вони створюють біотуалети, закладають з нами із лісгоспом, так як він є фактично землевласником цієї території, трьохсторонній договір і мають цей договір виконувати. Тобто це встановлення сміттєбаків, це встановлення і туалетів, це встановлення якихось зон, де люди мають змогу відпочити, тобто рекреаційних якісь зон. Сміття збирають, сортують і потім по сміттєбакам вибрасують. Плавати можна і в затоці, і в відкритому морі, насолоджуючись відпочинком. Запрошуємо вас відвідати острів Джерелгач, перлину нашого краю Скадовського, перлину Чорного моря, так як це найбільший острів у Чорному морі, найбільший острів в Україні і один із найбільших незаселених островів у Європі. На березі всіх гостей зустрічає готель-база відпочинку «Блек Сі», де і смачна їжа, і комфортні номери для відпочинку.